Напередодні новорічних та різдвяних свят благодійний фонд об'єднання світових культур у співпраці з українським брендом молочної продукції «Мімімілк» долучилися до театру української традиції «Дзеркало» у проведенні святкового заходу для пацієнтів Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охмадит». Вистава «Сорочинська сорока» розповідає про заокеанські пригоди української пташки, які могли статися лише в період новорічних див. Українська сорока-білобока із сорочинців захотіла помандрувати світом і потрапила до Африки, де знайшла нових друзів – папуг, туканів та фламінго. Сорока знайомиться з тамтешньою культурою та традиціями та розповідає про українські. Розповідь сороки була наскільки захопливою, що її нові друзі захотіли на власні очі побачити Україну та потрапити на зимові свята до Святого Миколая. Богуни, а із дівчат чарівні Ярославни, і виростуть щасливими вони, і принесуть своїй в країні славу. Слава Україні! Слава! Вінчуємо вас з Різдвом Христовим та Новим Роком! Хай вам щаститься за кожним кроком! Та й у вашій хаті радість лікує! Христос рожденною світі царствує! Ми вам бажаємо від серця щиро! Щоб в вашу оселю приходило диво! Було весело вам і родині! Вам і родині! І всіх в Україні! Нехай добром і щастям Господь обдарує вас! Христос народжується! Благодарю! Захід в Охмадиті відвідали близько 100 дітей разом з батьками. Дітлахи безпосередньо взяли участь у виставі. Спочатку розповідали вірші, а потім разом зі Святим Миколаєм та його друзями згадали всі новорічні свята, співали колядки, щедрівки, розповідали про свої бажання. Всі отримали солодкі подаруночки та, звичайно ж, влаштували фотосесію з акторами. Бажаємо в новому році миру, перемоги, злагоди, міцного здоров'я, добробуту кожній українській родині. Нехай трапляються дива та здійснюються бажання. З Новим роком, з Різдвом Христовим!